твоє хобі заважає жити сусідам. Коли твої домашні кішки відчувають можливі загрози і намагаються допомогти тобі. Коли нахабні сусіди руйнують твоє особисте життя, виникає питання. Невже в цьому винні власні домашні улюбленці? Котячі мелодрами. Дебют нового жанру на КЕТ. Дивись о 20:10 на КЕТ сезон хітових прем'єр. Дивно, проте на КЕТ також буває огляд подій, але особливий. Ви зустрінете щось неординарне. Коти ведуть новини. Ексклюзивні інтерв'ю, огляд преси, обговорення масштабних подій та спецвипуски. І все з котами. Тобі не почулося? Дивись. Кото новини. Тільки на КЕТ о 20:30. Новий КЕТ. Нова любов. Що ти бачиш? Котиків? А насправді це стильна американська бабуся. В'язана шкарпетка у пральній машині. А це фестиваль народних пісень. Всюди бачиш котиків? Тоді тобі слід обов'язково побачити кіт-парад на КЕТ. Сьогодні о 21:00. КЕТ. Твоя нова любов. Для вашего персика у нас есть все. Знаем больше, понимаем лучше. Скидка на Дюкс Фарм для кошек 20%.